Мені пропонували в єдиний квартал. Ну, або в жіночий квартал. Ну, я не знаю, як це. Я не дивлюсь квартал. Я ніколи не буду українською командою в КВН. Я б дуже хотів, щоб КВН зник. Лікіна та Дренка, тупая. Клас. Буде Андрій Данілка, буде Данілка, Данілка в першому ряду. Перша така команда, як Дніпр, вона, ну, в принципі, не існує. Брате, ну так всім страшно, це правда, але я не з тих людей, які прикривались зв'язками, вигадували собі якісь інвалідності і щось ще. Я навіть приходив до Володимира Олександровича на розмову з приводу того, щоб писати. Ти що, ти хочеш, щоб я зараз вмру? У мене немає жодного інтерв'ю, да я не плачу. Я з ним говорив, ми з ним бачилися одноразово, я до нього їжу. А вони стоять на кладовищі? Це жорстко. Про Лігу сміху, чому в неї немає майбутнього? Я вважаю, що в принципі не буде майбутнього у командного гумору. Це все дуже пришвидшилось. Ти можеш зробити свій блог, ти можеш зробити свій канал. Тобі не треба йти кудись, збирати людей і в щось грати. Просто майбутнє за блогерами, за... Ну, одна людина буде займатися гумором, тобі більше ніхто не потрібен. Тому це не стосується Ліги сміху. Хоча це, ну, зараз немає там команд таких, як раніше, не через те, що в нас немає смішних людей, а через те, що ці смішні люди роблять блоги, якісь там відео, пранки, канали, формати, шоу, все. І їм не треба... Усім привіт, ми команда з міста Кропивницький! Джентльмени, оп-оп! Цього все не треба. Все. Просто гумор змінився. Я не вірю, що... Ліга сміху буде існувати так само, як КВН. Просто, і це не через те, що в нас немає цього потенціалу. Просто через те, що КВН був безальтернативною історією в свій час. І він якраз був в той момент, коли, ну, не було такої свободи в плані гумору, як його знімати, як його показувати. Все. Просто тільки через це. Більше ніколи не буде української команди в КВН. Ніколи, ніколи такого не буде. Ніколи не буде української команди в КВН. Я б дуже хотів, щоб КВН зник. Ну, це не те, що було. І ніколи не буде таким. І не буде жодної влади в цій недокраїні, коли КВН може існувати так само, як раніше. Ніколи це не буде відкрито. Я не вірю. Мені нещодавно потрапила, хтось виклав фотографію судді в КВН, там сидів цей ублюдок шаман, і в нього зетка на рукаві, і я був в ахірі просто. Я не вірив. І це прям такий тригер, я не дивлюсь його зараз. Я, ну, приблизно уявляю, який він там, мовчазний, як і всі ці істоти, які там живуть. Але коли я побачу цю фотографію, я не думав, що так все погано. Виявляється, що це прям відкрито. Прям, ну, можна там жартувати про цю спецоперацію. А от прям, ну, прям от свастика на рукаві у судді. Я такий, блін, я любив цю гру. Любив. Ну, коли я дивився КВН, в мене були улюблені команди, мабуть, Федір Двінятін. Це був Пятигорск. Зараз це, звісно, дивно. Я знаю, що багато там, можливо, не підтримує те, що відбувається, але це точно не публічно. З деким я спілкуюсь особисто навіть. Ну, спілкувався на початку, коли почалась повномасштабне, я спілкувався. Але мені не хочеться це згадувати. Для мене це, ну, реально неіснуючі люди. Ну, я просто дивлюсь інколи, там мені може випасти десь в YouTube-шортсах там якесь відео з тих часів. Для мене це просто якісь штучні люди. Я не можу відділяти позицію і гумор. Для мене це в житті зараз, для мене найважливіше — це категоричність. Ти або за, або проти. Ти не можеш писати в особисті «я за вас», а потім там десь в сторіс, в постах на мільйонну аудиторію писати, що нічого нема. Така команда, як Дніпр, вже не існує.
по-перше, така команда, як Дніпро, вона, ну, в принципі, не існує. Була зустріч, і ви обговорили це? Ми не обговорювали це. Просто ми не збираємось, ми не пишемо. Немає з чим їхати, немає з ким їхати. У нас, ну, скажу, що прям такі важкі стосунки в команді зараз. Але, ну, точно такого цілісного колективу немає. Ми, як люди, ми можемо спілкуватися, але там, наприклад, не з усіма. Ну, такий, як конструктор. Хтось з кимось спілкується, хтось ще з кимось спілкується, а хтось з кимось не спілкується. Ми точно не пишемо. Ми точно не пишемо. Всі, абсолютно всі учасники команди зараз займаються своєю справою. Я веду, Ластик знімається як актор. Ластик, Ласточкін, просто, ну, ми його називаємо Ластик. Він робить YouTube-шоу 999 зараз. Я дуже радий, що він почав щось своє, тому що в нього неймовірний потенціал. Я, як на мене, він його трошки змарнував в не дуже крутих серіалах. Він, я б дуже хотів, от реально, я б дуже хотів, щоб Ластик був мегазіркою, він реалізувався повністю, як він хоче. Я вважаю, що він один з найкращих акторів зараз. Спочатку в Дніпрі був лідер Юра, потім, коли вони почали грати в КВН вже в вищій лізі, то Ігор став. Так. А ви з ними ніколи не були такими близькими друзями? З Юрою ніколи. З Ігорем і досі. Ми з ним там не так часто бачимось зараз, але коли бачимось, ми можемо поговорити про все. У мене найближчі люди з команди — це Ігор Ласточкін і Юра Карагодін. Це мій кум. В нього інші друзі просто. Я вважаю, що, як і в усіх людей, є колеги по роботі, а є друзі по роботі, з якими ти можеш після роботи зустрітися, випити пиво. Ми просто різні. Ми просто дуже різні люди з Юрою. Про зіркову хворобу. У мене ніколи не було зіркової хвороби. Ніколи в мене не було зіркової хвороби. У мене це найбільший страх в житті, що хтось з моїх близьких друзів скаже, що ти змінився. Це для мене страшно. Є люди, які мені про це казали, але ми з ними не спілкувалися ніколи близько. І тому мені все одно. Для мене найважливіше в житті, щоб люди, яких я поважаю, ну, сказали, що я гарна людина. Ну, ніколи мене не критикували обґрунтовано. Зіркова хвороба — це найважче, що може бути у людини. З ним дуже важко спілкуватися. Зараз багато чого змінилось, але тоді, коли ти на піки, ну, всі по-різному до цього ставляться. От найстрашніше в зірковій хворобі, найбільш вразливі люди — це люди, які, ну, не прям чогось досягли. Наприклад, я бачився там з людьми, які брали участь в танцях з зірками, як танцюристи. І в них там така зірка в голові. Я думаю, а чому? В тебе просто показали рік на телебачення, або 2 роки, як танцюриста. Так, але, ну, скоріш за все, цього немає ніякого майбутнього. Ти от так тут і зараз в моменті тебе показали. І вам показують, і що? Про виступ на розігріві Беднякова перед Данилком. От я був нещодавно на розігріві Беднякова на концерті. І там був Данілка в першому ряду. Ну, він, по-перше, виграв обидва лоти в аукціоні. По-друге, він вийшов на сцену. І він став на коліна перед Бідняковим. Ну, як... Ну, це був як жарт. Але все одно, ну, там, типа, по картинці, це ж така величина, це Андрій Данілка. І ми з Бідняковим ще сиділи в гримерці і вдвох. Буде Андрій Данілка, буде Данілка, Данілка в першому ряду. Я виходив, я там невеличкий стендап читав на початку, я йому в очі не дивився. Я оце на аукціоні вже, коли вийшов в кінці, я зміг подивитися на нього. Він ще й в масці сидить. І тільки 2 ока на тебе дивляться, але ти точно знаєш, чиї ці очі. І от такої величини зірка, в нього немає зіркової хвороби. Про Зеленського і спробу стати автором «Кварталу».
У мене папа був знайомий з Володимиром Олександровичем, тому що коли він грав в КВН, папа вже був там автором. От, і вони... Так. Вони були знайомі. Я пам'ятаю, що я був малий, в мене мама завжди переймається, щоб в мене була робота. От реально, завжди переймається. Навіть якщо в мене купа роботи, один день нема роботи, давай, давай тобі щось, давай комусь дзвонить, давай щось домовлятися, давай щось тебе кудись щось пропонувати. Ну, я кажу, мам, все добре, я хочу відпочити. Навіть зараз в мене є купа шоу і на телебаченні, і в Ютубі, в Stadium Family. І все одно, і приватні заходи я веду. Так, ну звісно, не так часто, як раніше, і вони там іншого формату, інших бюджетів. Але, мам, все добре. А от тоді, коли якраз КВН закінчився, а Ліга сміху не почалась в тому обсязі, в якому вона була потім. Я навіть приходив до Володимира Олександровича на розмову з приводу того, щоб писати квартал, але нічого не вийшло. Щось там, я не пам'ятаю вже. Я просив, ну як, от я хотів там щось. Щось там не вийшло. Ви не образились? Ні. Я? На Володимира Олександровича? Я ніколи не бачив, це не через те, що він президент зараз, я ніколи не бачив такої працьовитої людини. Ми колись були на фестивалі «Весело» на Кіпрі, і в них був концерт, і ми на нього потрапили, але ми були за лаштунками. Я був в шоці, що він заповнював кожну паузу. Якщо була якась пауза, пов'язана з перевдяганнями, з чимось ще, він йшов в зал, він жартував, він все, він був для квартала усім. Тому ображатись на цю людину, ну точно ні. Це правда, що вас запрошували в квартал у якості актора? Ну це була не, скажімо так, це була не офіційна пропозиція, але так, між собою. Мені пропонували в єдиний квартал, або в жіночий квартал. Ну я не знаю, як це, я не дивлюсь квартал, не дивлюсь. Гумористичне шоу українське я майже не дивлюсь. Нічого. Мене нічого не веселить. Дуже давно. От. Але я, ну, мені пас. Ви прям відмовились. Це Рибака взяли? Рибака взяв. Потрапив скандал. Ну, ми над ним жартуємо. Я там сподіваюся, що не буде прямо якогось серйозного серйозних наслідків. Ну, я, там. Там, ну, в квартала, я знаю, що в квартала завжди були такі номери, які були дуже... Так, суперечливі, скандальні, ну, мабуть, це ще, ну, якась одна зі сторін кварталу, що щось повинно бути таким, не стовідсотковим. Ваше особисте ставлення до цього номеру, коли, ну, люди виходять в формі, оцього, ну, ви знаєте, цього, угу. Цей номер, вам цей номер подобався? Сам номер нормальний, просто не треба було вдягатись в військову форму. Якщо б він сидів, не знаю, просто в костюмі, це було б не так скандально. Так, я в цілому вважаю, що не можна вдягати військову форму, якщо ти не військовий. І це стосується і гумору на сцені, і просто на вулиці, коли ти купляєш щось схоже на військову форму. Якісь куртки військові. Ні, мене, ну, для мене це. Навіть якщо волонтери приїжджають до військових, все одно вдягатись в військову форму мають право тільки військові. У нас мало ведучих, які добре імпровізують. У нас дуже мало ведучих, які жартують. Більшість наших ведучих це голови, що дуже круто і професійно щось говорять і ведуть, питань нема, але вони дуже слабко імпровізують. Притула був хорош, питань нема. Єдине що, я б хотів, щоб у головного ведучого країни був трошки інтелігентніший гумор. От. А так, я дивився, мені дуже подобались різні програми в різні періоди. Але сказати так, що в Україні зараз для мене є приклад людини, яка жартує, і як саме про ведучих, я б не сказав. Не через те, що я вважаю, що я найкращий, що от
ну просто мені в цілому подобається гумор. Я не так багато дивлюсь його саме українську. Я дивлюсь частіше за все американський чи британський. Про шоу «Поле». Ми приїхали в Нідерланди, ми познайомилися з цими людьми. Можливо, до того, як я дізнався, хто ці люди і що вони робили до, можливо, я там щось запропонував би. Але коли мені сказали, як мінімум, хто вони, що вони, я просто заткнувся і робив свою роботу так, як, ну, згідно з форматом. Це форматна передача, це... Ми і так трошки змінили це шоу, точніше, не ми, а наші реалії, через те, що ми замість того, щоб питати у людей, куди ви витратите гроші і почути, я хочу собі зробити басейн на дачі, хочу собі купити нову тачку, це все сумно. Ну, і так дуже змінився формат насправді, тому що треба було тримати баланс між тим, як вони розказують, як вони виїхали з окупованих територій і оголошувати категорію телевізійні серіали. Формат, я не думаю, що ведучий має право змінювати формат. Якщо ми кажемо про YouTube-формати, там, звісно, я так неодноразово робив, щось пропонував, а якщо ми ж поле навіть не купляли, нам по факту його подарували, можливо, його, знаєш, якщо б заплатили гроші, можливо, щось можна було б, а давайте ми там заплатимо гроші і щось змінимо. А коли тобі його дарують, ми просто сказали всі разом дякую, давайте ми швидесенько все знімемо, якщо ви не проти. Про конфлікт з Поляковою. Але так, що про Лігу сміху розказувати і нашу дружбу з Поляковою. Ми ж, коли грали Дніпром в Лізі сміху, ми пішли в повноцінний сезон. Це був для нас серйозний виклик. Не було такого, що ми там зустрілися, типу так, давай напишемо щось, ми прям зустрічалися, ми писали, я думаю, що по часу набагато більше, ніж інші команди. Молоді команди, коли дізнавалися, скільки ми збираємось, вони не вірили, тому що, ну, це ж Дніпр, вони ж повинні бути, там, за день зібрались, написали, ні, ми прям збирались, тижнями писали, і ми домовились між собою, що якщо ми вилітимо через те, що ми просто забили, це буде чесно. А якщо ми вилітимо через щось несправедливо, ну, це буде сумно. От. І так і стало, що Полякова не встала на нас. Я вважаю, це незаслужено було. Я вважаю, що це просто їй там щось примкнуло в голові, вона вирішила, щоб на ній була відповідальність за те, як буде далі рухатися шоу. Тому вона не встала. І ми перемивали її кістки реально добу. Ми дуже азартна команда. Ми не, як це, не почиваємо на лаврах. Ми змагалися як рівні. Абсолютно. І коли ми програли, нечесно, ми засмутились. І ми її перемивали кістки добу. Ну, ми їй не дзвонили, звісно, хоча там, як мінімум, Ластік міг це зробити. От. І так сталося, що на наступний день були танці з зірками, і мене Катя Кухар попросила підзняти щось для Інстаграма. І я підіймаюсь на балкон, і там Полякова. І я одразу підлітаю. Ну, я не сварюсь, але така пасивна агресія, знаєте, коли... Як Ліга сміху вчора? Задоволені результатом. І я її вивів тоді, ми з нею тоді посварились навіть. І коли ми були на «Хто знає», я побачив, що щось змінилось. Я побачив, що ці зірки, які були елітою раніше, які були без... компромісні зірки в різних шоу, вони, я сподіваюся, почали розуміти, що це не назавжди. І була одна фраза, вона їй сказала в кадрі, я не пам'ятаю, чи була вона вже в ефірі, ну, в самій програмі, але вона сказала, дякую, що запросила. Це важливо, насправді, що люди, зірки, бачать, що відбувається, що все змінюється, що вже Горбунов не все веде, Тіна Кароль не усюди співає. Це, ну, такий відбір зараз. Людям важливо, щоб люди були свідомі, які співають, які ведуть, які просто є на екрані. Щоб вони не просто щось робили краще за інших. Щоб вони адаптувались під ситуацію. Тому це дякую, що запросили від Полякової. Я прям був здивований це почути. Це правда, що ви мали бути в складі «Improv Live Show»?
нас був склад більше, ніж четверо людей. Я, ну, як склад? Рома Міщеряков. Це людина, яка зібрала усіх. Абсолютно логічне продовження кар'єри Роми на той момент було, коли він в Лізі сміху, він просто рвав всіх імпровізацію. Всіх. Він зібрав людей, які теж вміють імпровізувати. Там була Наташа Гаріпова. Там був Міша Руть, який з Костя Трімбовецьким веде підкаст, так, ХПЗП. Там був Марк. Так, дуже легка людина для співпраці. Я пам'ятаю, ми коли з ним імпровізували. Ти не встигаєш, ти не встигаєш. Ти що скажеш, і потім так, а що я казав, а чому ти це кажеш? Це було важко. І якраз, коли ми робили імпровізацію, почалось кохання на виживання. Мене покликали і все. Я сказав, пацани, не було, скажімо так, ми не розуміли, що буде телевізійний формат цього всього. Ми не були впевнені, ми просто грали, ми тренувались, ми зустрічались, ми вивчали імпровізацію. Ромка прям такий книжковий червь, який... Ну, він прям читав всі книги. Це йому дуже допомогло тоді зібрати всіх. І я вважаю, що зараз імпров-лайв-шоу, не знаю, зараз знімають ще? Ну, вже не знімають. Коли там не стало Роми, як я вважаю, можливо, він був не найсмішнішим, але він був головою цього всього. Без нього все посипалось. Які у вас взагалі творчі амбіції? В мене немає амбіцій, чесно скажу. Я дуже вдячний за те, що зараз, тому що коли почалась повномасштабна війна, я думав, що нічого цього не буде. Я безмежно вдячний тим людям, які нас боронили, але повернулись на щиті, і ті, хто нас боронять зараз. Ну, я просто думав, що цього ніколи не буде. Я ніколи не буду вести, я ніколи не буду можливим. Багато чого я думав, що не буде можливим 24 лютого. Тому зараз казати про якісь амбіції? Та ні, я веду, я дуже вдячний новому каналу, що вони мене покликали. Я почав цінувати себе в тому сенсі, що я класний ведучий. Я класний ведучий, я приходжу на кастинги, і в мене немає цього страху, як раніше. Раніше я завжди питав, а хто ще на кастингу буде? А хто ще буде на кастингу? Буде. Тоді я точно ні. А зараз просто я приходжу, роблю свою роботу, як вмію, і все. Якихось амбіцій немає. Провести Євробачення? Мабуть, так, це круто. Я ще тоді дуже заздрив Остапчуку, Тимуру. Там хтось ще третій був. А, Саш, Олександр Скічко. Просто мене вже не асоціюється з шоу-бізнесом. Євробачення провести — це було б круто дуже. Сказати, що я б хотів дуже відкривати, робити монолог на початку Saturday Night Live. Але цього ніколи не буде. Ну, просто ніколи не буде. Чого? Хоча... Чого? Я думаю, що я вже пізно почав. Треба було тоді, мабуть, одразу з університету вступати в якийсь американський. Все, я не знаю. Сказати, що я думаю про майбутнє – ні. Ну, в плані роботи – ну, точно ні. Ну, зараз це чесно. Я не думаю про те, яким буде щось. Як вів дагестанське весілля? Завжди є люди такі, які під час весіль кажуть, давай, трошки. Є такі люди, яким не можна відмовити, але я це роблю вже після роботи. Я підходжу, кажу, там, дякую. Як я обіцяв, одну чарку і додому. Все. Якісь веселі історії з весіль. Та вони всі веселі. Я пам'ятаю, було дагестанське весілля. В Україні. Так, в Україні. І там був дуже... Це не те, що весела історія, це просто вона цікава історія. Там був дуже нервовий батько у нареченої. Він не вірив, що українець, а то і єврей. Ну, не те, що єврей там, а просто інша людина з іншого світу зможе провести весілля. А я готувався, я півроку готувався до весілля. І це, до речі, було
Це було десь, може, там, п'яте-шосте весілля, яке я вів. Мені 20 років, 19 років. І він дуже переймався, але він стримувався. А тут за тиждень до весілля мені дзвонить, каже, все. Все, не буде весілля. Ну, ти, буде весілля, ти не будеш вести весілля. Все, ні, ти не зможеш, ти не зможеш. Мені потім через день подзвонила його донька, наречена. Сказала, прошу вибачення там за батька. Я тоді, я не знаю, чому я тоді такі яйця вімкнув. Я кажу, я б хотів, щоб він мені подзвонив і вибачився. Він мені подзвонив. Ну, не так, що прям вибачився. Але сам подзвонив. Для мене це було важливо. Просто сказав, що побачимось там в цю дату. Там, я не впевнений, що було вибач. І було дуже класне весілля. І всі танцювали, всі веселилися. Там були просто, ну, були люди такі, які ніколи не веселяться. Були такі дуже специфічні люди деякі. І от коли він побачив, як ці шановні гості для нього, ну, просто коли роблять весілля батьки, для них завжди є люди, на яких вони завжди дивляться. Так, ну, начебто добре. Все головне, щоб там якомусь іжічу сподобалося. І от так само все сталося, він мені був дуже вдячний. Ну, це коли тебе ніхто не вірить, і ти доводиш, що все добре. Ну, скажеш, що це весела історія, ні. Але для мене, ну, це дуже яскрава історія, там, де я довів, що... Про специфічні конкурси на корпоративах. У мене був день народження, коли я вів. 30 років було. І мені сказали, що всі прийдуть в костюмах з різних мультфільмів і казок. І мені надіслали прям перелік цих костюмів, щоб я підготував під кожен костюм якийсь свій конкурс. У мене було ще там, Білосніжка, там, я накачав яблуки різними напоями, там Білосніжка вгадувала щось. Ну, я не вважаю, що це прям вау. Але в контексті свята, ну, було логічно. Я пам'ятаю, що в мене було... Я тоді ще... Це було дуже давно. Але, мабуть, я так нікого не сміявся потім. Там була пара, він був Кощей, а вона була Баба Яга. І в них були яйця, там було 4 яйця, одне сире і 3 варених. Я кажу, зараз ви по черзі б'єте одне одному по голові цим яйцем. В кого, ну, хто вдарить сирим, ну, той і виграв. І вона така, ну, стоїть, каже, ну, та ну, ні, ну, якось, та ну, ні, ну, бити яйця. І просто чоловік бере одразу 2 яйця. Я по 2 роздав. І він просто одразу так двома б'є. І вона вся в яйцях. Ну там, ну, це було максимально смішно. Там люди просто... Я згадую це, ну це було дуже смішно. Дуже смішно. Оцей, через те, що я пов'язаний з гумором текстовим, мене веселить цей, є такий тваринний гумор, коли комусь боляче. Коли щось, ну, ти там забруднився, ти кудись впав, ти щось там зробив. Отакий гумор. Ну, є такі компанії, які просять таке проводити. Про алкоголь. Ну, я дуже рідко п'ю. І тільки зі своїми людьми. Я просто не вмію пити. Я не вмію пити. Є один момент. Я не вмію пити. І коли я розказую історію про те, як я загубив куртку там, щось зробив. Це не через те, що я увесь тиждень пив, і якраз там на другий день того, як я пив, сталося оце, а на третій день сталося це. Я не вмію пити. Якщо я п'ю, я напиваюсь. Я не стаю агресивним. Я просто можу заснути, я можу загубитись. Я можу, ну, зі своїми я можу багато чого. Що було із останнього? П'яна вишня – це хана. П'яна вишня – це капець. Це з останнього. Я прийшов додому. Дуже, я не пам'ятаю, мені вже батьки розказували. П'яна вишня – я не випив багато. Це п'яна вишня – це просто… Я колись прийшов п'яну вишню, і мені… Я щось купую, і мені власник каже,
Це за наш рахунок. Дякую за те, що у цій історії вашого життя багато чого пов'язано саме з цим напоєм. От, просто я прийшов, я сказав, мама каже, ти зайшов? Сказав отак, алло, мам? Пішов спати. Ну, просто, ну, зараз прям такого треша вже немає, тому що, ну, вже хоча б трошки. Треш буває, коли ти не зі своїми людьми. Коли з тобою є людина, яка контролер. О, це дуже важливо. Що б ти не вживав, людина, яка абсолютно твереза, розуміє, що стоп! Отака людина – це найцінніша в компанії. Ліза, такою людиною є для вас чи це друзі? Ліза для мене такою є людиною, але от сказати, що я напиваюсь прямо. Я думаю, що за останній рік я не напивався. Отак, що прям сильно. Ліза дуже спокійна, але вона теж може погуляти. Ліза просто спортсменка, вона займається конкуром. От. На, це на лошаді. Так, стрибати через перешкоди. От тому вона дуже обмежено вживає це все. Я можу, людина, з якою я можу найбільше набухати, людина, з якою є найбільша ймовірність того, що я нап'юсь, це мій папа. З папою ми коли почалась повномасштабна війна, я приїхав в Дніпро, і ми з ним жили вдвох. Ну, а хто знає, що там буде далі. Просто сиділи. Дуже незвична історія, коли ти такий дорослий, приїхав до батька. Вже, ну, як це батько, питань нема. Ти завжди будеш на рівень нижче. Але ж вдвох. Ну, вже плюс-мінус дорослі. Ну, ми це сиділи. Я там весь день в шелтері, ввечері з батьком. Про нові стосунки. Ми познайомилися з Лізою в Тіндері. Ми з нею вже більше року разом, майже одразу з'їхались. Це дуже класна людина, з якою дуже комфортно, я дуже люблю. Я навіть не знаю, що. Це моя людина. Це моя людина. Я дуже вдячний, що ми з нею зустрілися, що ми з нею зараз разом. Вона мене безмежно любить, я її безмежно люблю. Я не думав, що я буду таким романтичним ще колись в житті взагалі. До цього ви не були такими? Ні. А зараз ми оце сперечаємось, що краще – кохати максимально чи безкінечно. Як знайшов кохання в Тіндер? Я був одружений. І коли ми розійшлися, мене вмовляли встановити Тіндер. Я казав, Це те, через що проходить будь-яка людина, яка оце була в стосунках, ніколи не користувалася нічим таким. І прям треба довести людині. Це нормально. Це те ж саме, що зустрітися на вулиці, але в інтернеті. І ти одразу можеш зрозуміти, що до чого. І ми так само, ми знали просто мету одне одного. Не було такого, що просто там секс на ніч. Дякую. Ну, такого не було. Просто ми одразу з нею прогулялися. Мене дуже зацікавило те, що вона знає, чого хоче від життя. Вона, в неї є, в неї робота, вона грумер. Так, і в неї є, ну, спорт, хобі, ну, спорт, яким вона займається професійно вже давно, це конкурс, в неї є своя лошадь, бой. Дуже крутий. Да. І все понеслось. Тіндер класний. Ну, коли ви познайомилися, вона знала, хто ви? Ні. Вона не знала, ні. Що Фіма, дочь Дніпра? Ні. Ми згадуємо момент, коли вона мені писала, що я написав. А я на репетиціях Ліги сміху. І вона каже, ок. Ну, вона не знала, вона не дивилася ніколи. Вона не дивилася нічого з того, що я вів. Вона теж дуже мало дивиться українське телебачення. У вас це було вам приємно? Так. Це набагато краще, ніж коли людина з тобою зустрічається і каже, ой, я думала, ви в житті не такий. Це зрозуміло. Мені дуже приємно, коли, в принципі, люди підходять. Ніколи нікому не відмовляю, коли хтось фотографується. Але коли ти будуєш стосунки, ну, краще, коли вони рівні.
А оце кумір-фанатка або там кумір-фанук, ні. Я вважаю, що це неможливо побудувати здорові стосунки таким чином. У вас були колись минулі стосунки? Ні. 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 Сказати, що в мене якісь фанатки, ну, в мене ніколи, один раз в житті мені надіслали нюци. Один раз в житті мені вони надіслали, я пам'ятаю, що я прям написав, кажу, Боже, дякую. Я ніколи, кажу, ви вперше, вперша людина, яка мені надіслала нюци, серйозно, блін, це такий кайф. У мене не було фанаток, я не веду так. Так, соцмережі, можливо, щоб я майже не проводжу фотосесії. Все, що роблю, просто я приходжу на роботу, на майданчик, роблю свою роботу, мене показують потім на телебаченні або там в Ютубі. А окрім цього, в моєму публічному житті це тільки збори. Про гумор і диплом економіста. Я не можу сказати, що я знав, що я цим буду заробляти, я цим буду жити, але мені дуже подобався гумор. Мені дуже подобалось будувати жарти, мені дуже подобалось когось розсмішити. І потім це стало тим, чим стало. А так, просто подобався гумор. Я був фанат гумору, мені подобалось все смішне. Я не любив якісь там сумні фільми, сумні шоу, програми. Мені завжди подобався гумор. І не дивлячись на це, ви поступили на економічний? Ну, це папина була ініціатива. Він не вірив, що зараз, ну, тоді. Тоді можна буде мені заробляти так само, як він. Він хотів мені адекватну роботу. Просто в нього є приклад. Він був в команді, теж в команді КВН дуже давно, і він бачить, чим закінчується кар'єра багатьох його співкомандників. Це не завжди круто. Дуже не завжди. Там, зазвичай єдиний варіант — це коли ти там виступаєш з гумором, як він думав. Потім це закінчується, і ти переходиш на нормальну роботу. Він, мабуть, хотів, щоб я одразу перейшов на нормальну роботу. Там була схема, щоб я закінчив університет, там, може, навіть після нього, замість нього працював. Але в університеті з'явився КВН, і все. Все змінилось. Ви маєте диплом економіста? Так. Ви працювали колись? Ні. У мене ніколи не було такої роботи, щоб я приходив кудись там на 9-ту, на 10-ту і чекав там, коли о 6-й піде додому, чи там вдома ніколи теж не займався нічим подібним. Насправді, десь після другого курсу я взагалі не навчався. Ну, я ходив, але я спочатку став головним в студентському житті в університеті, як це? Предстуд. Не знаю, як це українською. Предстуд. Так. От. А потім почався КВН, це все. Я просто приходив, отримував оцінки, домовлявся з усіма. Навіть не платив. Просто, скажімо так, в університеті розуміли, чим я займаюсь, і вони бачили, що я приношу користь. Я не буду економістом. Я завжди з усіма спілкувався чесно. У мене навіть була розмова з однією з вчителек, викладачів. І вона сказала, що обіцяй мені, що ти ніколи не будеш економістом. І я тобі поставлю оцінку. Я кажу, обіцяй. Я слово стримав. Про схуднення майже на 30 кг. Так, мені здається, що я починаю брехати, коли розказую про схуднення. Я от кожен рік, я вже згадую, в мене є така історія, що є такі історії з дитинства, які я розказую, а потім мама каже, мама дивиться якийсь YouTube-шоу, каже, Фім, такого не було. І от зі схудненням я вже був більш дорослий, але я собі, як на мою думку, додаю 1 кілограм щороку. Так. Давайте рахувати. 107. 107 – це була максимальна точка. Мінімальна точка була 79. Ну, виходить 28 кілограм. Але не 31. Навіть не 30. Навіть не 29. А 28. І то. Ну, зараз вже є там 85. Я себе не обмежую ні в чому. Я обожнюю їсти. Це один з найкращих процесів в житті. Їсти – це кайф. В мене Ліза, наприклад, вона веган. Вона задоволена, в неї є принципи. Я це все сприймаю, все розумію. Але я вважаю, що вона дуже багато чого, їй не вистачає. Ну, стейка так
добре, так, суші це, і піци всілякі, і все таке смачне, ну, все, і домашня їжа, ці котлетки всі. Дуже смачно. Тому я себе не обмежую. Але коли в мене зйомки, я просто сідаю на жорстоку дієту, я нічого не їм. Коли ми поле знімали, та щось я там 3 дні нічого не їв, мені здається. Так просто ноль. У мене є сила волі. У мене або її абсолютно нема, нуль. Або вона є максимальна. Тому що я розумію, що це моя робота. Тому що якщо я товстий в житті, це тільки моя відповідальність. А якщо я буду товстим в кадрі, це ще відповідальність каналу, людей, які це знімають, це моя робота. На роботі треба, ну, відповідати формату шоу, ну, не може бути товстим. Ну, є, звісно. Але я розумію, що там, коли я на кастингу, наприклад, худий приходжу, а на шоу я товстий, це неправильно. Тому по роботі я худну. Для себе я ні. Ну, я навіть. Ні, ну тоді було дуже багато, коли я, ну, худ серйозно. Але зараз це тільки по роботі. Для себе я не худну. Навіть Ліза мені каже, та все ок. Я кажу, ні. Стоп. Все 2 дні не їм. Про стан Віктора Розового. Я з ним говорив, ми з ним бачилися одноразово, я до нього їжу. Він зараз в Києві чи? Я не можу розказувати про Вітю. І так він дуже мало інформації про себе виклав. Я був здивований, коли він виклав фотографію. Ну, я скажу, що це не найгірша фотографія, яка могла бути. Вітя проходить процес реабілітації. Є багато людей, які йому в цьому допомагають. Це не знімається, це не фотографується, тому що це не для цього. Бачився нещодавно, була його дружина, був їх пес Руслан. Вітя молодець. Вітя воїн, і Вітя дуже вимогливий до себе. Ну, було важко вперше. Багато людей, які пов'язані з гумором, зараз на війні. І я пам'ятаю момент, коли ми їздили в Кам'янець-Подільськ, коли з нашого формату Ромка загинув. Я пам'ятаю, коли команда стоїть, і вони... Я пам'ятаю їх на сцені. А вони стоять на кладовищі. Це жорстко. Вас тригерить питання, а чому ти не на фронті? Ну, жоден військовий, з яким я спілкуюсь, а я спілкуюся з ними щодня, тому що в мене, хоч рекламую, в мене ще є телеграм-канал «Збір закритий». Ми там, де ми збираємо щодня гроші на перевірені збори. Так, небагато, там мене є, що там 1000 з чимось людей. Але це не розважальний канал, це не канал, на якому будуть якісь розіграші і щось ще. Просто є цифра, є план, його треба досягати. Просто такі скажені люди, як і я, просто є на каналі. І жоден військовий мені ніколи це не казав. Ніколи не казав, а чого ти не тут? Це кажуть тільки люди, які не на фронті. Так, я вже казав, що мені страшно, він це вже казав. І я вважаю, що люди, які не там і кажуть щось інше, це неправда. Сказати, що я тут важливіше, ніж там, ну ти ж не був там, як ти можеш судити? Не знаю. Я вважаю, що я роблю немало. Я вважаю, що мені буде не соромно. Потім, коли спитають хтось. Якщо вас зупинять працівники ТЦК на вулиці, ваші дії? Якщо зупинять, а що мені робити? Ну, а що робити? Я взагалі вважаю, що
Знов таки, всі різні історії, вони всі особисті. Але ж, ну, не буде вірусі ця історія. От єдине відео я бачив, там, де людині вручили повістку, ну, якщо це повістка, ну, по картинці, начебто, так, просто, дякую. Щось там уточнив, сказав дякую і пішов. Такі відео не вірусяться. Нікого з моїх знайомих не грузили в бусики, не везли просто так з місця подій. Скоріше за все, грузять тільки тих, хто, ну, тих, хто або в розшуку, або ті, хто кажуть там, вчиняють супротив і кажуть там, типу, ви знаєте, кого я зараз не беру, ви знаєте, хто я. Мені дуже часто сниться, що до мене підходять ТЦК. Тому що це дійсно страшно. Ну що я розказувати тут, що я не створений для війни, ну ти так ти не був там. Сказати, що ти тут більш корисний, ніж там, знов таки, ти не був там. Це не чесно. Ну це не чесно казати. Просто коли я сказав тоді на інтерв'ю, що мені страшно, там вже ну, мені не прилетало, що а мені не страшно, а мені тут не страшно, а мені не страшно забрати. Ну так всім страшно, це правда, але я не з тих людей, які прикривалися зв'язками, вигадували собі якісь інвалідності і щось ще. До мене жодного разу не підходили, не було повісток, мені вони не надходили, я їх там не спалював, не відмовлявся, не використовував зв'язки, нічого такого не було. Але знов таки, ну я не хочу сказати, що я тут корисніший, ніж там, тому що я не був там. Але я вважаю, що мені буде не соромно перед родиною, перед онуками, дітьми. Але точно 100% мені буде соромно перед військовим. Про шелтер в Дніпрі, яким ви опікуєтеся? Мені надіслали відео з приміщення, в якому проживає купа людей, переселенці, і там немає нічого для того, щоб там жити. Там немає ремонт, там немає ліжок, просто є приміщення. З дірявими вікнами і з усім іншим. Почав займатися цим шелтером. Там вже були дівчата місцеві, які і запропонували, в принципі, тому що люди приїхали, вони спочатку там бомбосховище ховалися, їм треба було вже десь жити. Ну, і вони вирішили там домовитися з кимось, щоб зайняти цю будівлю. Почали там жити, і я доєднався, закривав всі потреби, дав розголос в соцмережах, особливо ну, дніпряни. Я дуже здивований тим, наскільки вони були чуттєві, емпатичні, вони допомагали. І коли ми закрили всі потреби нагальні, які були, просто щоб там жити, не прям в комфортні, а просто було на чомусь м'якому лежати. Діти, я вже зрозумів, що з дітьми роздружився. Що я ж більшу частину з ними спілкувався. Тому що ну, дорослі дорослими. А дітям, ну, важко, капець. І вони, і перша причина, і перша мета була соціалізувати їх. Я не знав, як довго це все протриває, я не знав, там тоді ще були чутки, що і в Дніпро можуть зайти російські війська. Не було жодного розуміння, що буде далі. Але в моменті, от коли вони тут, ну, а раптом вони надовго. Та схоже, що надовго. І я почав створювати умови, щоб вони дружили. Щоб вони були ті, які зміст, там навіть сусіди були, а є ті, хто взагалі нікого не знав. Батьки займалися своїм, всі батьки різні. Є ті, хто дійсно допомагає, піклується про дітей, є ті, хто забиває, займається собою. Нормальні умови, справді. Якщо б нам ще не заважали там деякі люди з влади, все було б взагалі ідеально. От. І так, з одного боку, 2.5 роки, може, щось знайдеш. Може, якась схема в тебе в голові буде зрозумілою. Ну, але так не з усіма працює. Так, дійсно, хтось їде, хтось знаходить щось інше, хтось знаходить родичів там десь за кордоном і їде туди. Але більшість людей, ну, наприклад, вони могли працювати тільки там, де вони жили. Ну, не всі такі адаптивні.
Комусь треба тиждень, щоб зрозуміти, як це Дніпро працює, а комусь треба ну, роки. Я не знаю. Скільки всього дітей наразі там і дорослих? Зараз 75 дітей, дорослих. Ну, 250-260 дорослих, з них 75 – це діти. Вони всі з міст, ну, Попасне, Кремінає, Бахмут, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Багато хто звідти, так. Та історія, яку ви розказували про батьків, які відвезли дітей, повернулися. Ти що, ти хочеш, щоб я зараз осуну? Я зараз вмру. У мене немає жодного інтерв'ю, да я не плачу. Про Нікіту не питай, будь ласка. Це буде ми тут сядуть камери. Ну давай, питай. Давай, спробуй зібратись. Питай про Нікіту. Вони поїхали і не повернулись. Не повернулись вони. Нікіта мені писав. Він мені написав в Вайбері з днем народження. Але це було у мене день народження 27 грудня. А повідомлення дійшло десь в березні, мені здається. Ну що, немає інтернету. До речі, якраз коли я розказував про ну, цю історію з Нікітою і з його родиною, Іра мені написала, це мама. Щось вона мені написала, щось вона мене з чимось привітала, або відповіла на повідомлення. От, і я... Вона мені скинула якісь... Ну, я її проклинав, звісно. Вона мене питала, чи може Нікіта тобі писати. Типу. Тому що він про тебе питає. Я кажу, може, звісно, але я буду казати йому правду про тебе. Ну, він тебе буде ненавидіти. Краще цього не треба. Я не можу сказати, от, ну як ви там з мамою? Гей? От. І ми там щось спілкувалися ще з нею. Ну, там, може, там 3-4 повідомлення було за весь час. Я їй там накатав якусь велику таку історію. Що це неправильно? Що так не вдаватися? Що це неправильно? І що це було, ну, ви неправильно зробили, туди не можна було їхати. От. І вона мені надіслала, я кажу, що Новий рік, в них навіть подарунків не буде нормальних. І вона мені надіслала фотографію там, де, ну, я не знаю, де це вони знайшли. Якась кукла, ну, десь себе 55, знаєш, ці магазини. Ні, там є непогані речі, але це ж Новий рік. Якась срань, радянська срань, якась чебурашка. Я скинув фотографію того, що ми йому подарували, коли да, він був тут. То була така Hot Wheels, така траса крута. Якась собака-робот була для Христинки. І це показово. Ну що, якщо ти туди поїдеш, ну, ти будеш жити в світі плюшевих чебурашек. Це правда, що ви особистий ворог мера Дніпра Бориса Філатова? Ніколи не було погроз від нього. Хтось мені казав, що як би до нього не ставилась людина, якщо він її поважає, він не лізе. Можливо, він мене поважає в якомусь сенсі. Через те, що я роблю. Можливо, він просто це не бачив. Можливо, бо ніхто про це не каже. Та мені насрать, насправді. Я головне буде чесним самим собою. Ну не може людина робити те, що він робить. Ну не може. Я залишусь при своїй, ну, при своїй думці. Ваша головна претензія те, що він на своєму офіційному посі, да, посилає людей... Ну, він каже, що люди... Люди, які прийшли просити гроші на ЗСУ. А я знаю цих людей. Я знаю багатьох звідти. І це дружини загиблих військових, це дружини діючих військових. Це ну, не те, про що він каже. Не можна цих людей називати. Якщо б не їх батьки, якщо їх не їх чоловіки, твоє б місто, твою жопу, зайняли б вже руським солдатом. Ну, камон. Ну, що там повинно бути в голові? Ну, і, ну, звісно, бюджет. Людина, яка
ну, вона на потреби армії витрачає в рази менше, ніж на висвітлення діяльності мерії в соцмережах та газетах. Це що? Ну, хай це буде щось, що залишиться, а не просто якісь журнали. Кому нужні журнали? Які в сраку журнали? Які в сраку газети? Я не розумію цього. Ну, це неправильно. Ну, і просто як людина він мені не подобається. Не подобається як людина. Не може так людина спілкуватися. Це стосується не тільки грошей на ЗСУ. Гроші на ЗСУ, я просто кажу, тому що це прям рух в Дніпрі є. Люди саме ну, під таким гаслом, під такою назвою вони виступають, там, вони збирають людей. Якщо б виділялось, вони б не збирались. Ну, на шелтер влада міста нічого. Ні, він там ніколи не був. Єдина згадка про шелтер у Філатова в соцмережах — це план реконструкції того місця, де зараз шелтер. Але я коли почались проблеми з шелтером, я думав, що це його рук справа. Можливо, десь кінцева точка — це і він. Але ну, він не ліз. Давайте скажемо так. Офіційно, юридично, він і не допомагав, і не втручався. Чому саме Регіну Тодоренко ви частіше згадуєте серед інших зрадників? По-перше, я вже давно про неї не співав, я думаю, десь рік я не співав про неї, тому що був період, коли якраз обливання брудом росіян, воно приносило радість. Я маю на увазі, ну, ідеально їх вбивати, це вже клас. Ну, але якщо ми кажемо про цивільних, то це просто там, лаятись на них, там щось обзивати, якісь там пости. А зараз це вже ні. Зараз їх не повинно бути в інфопросторі. Навіть коли от ви мене питали про КВН, та в сраку цей КВН, в сраку цю Регіну Тодоренко, в сраку всіх. Їх не повинно бути в просторі, не повинні бути якісь там, навіть коли показують якісь русські тіктоки десь в шоу, мені теж це не подобається. Не треба їх ввести в інфополе. А от чому Регіна Тодоренко? Тому що вона була для мене відкриттям цієї брами в пекло. Тому що вона на третій день виклала гардероб свій і спитала, в чому їй краще піти на вулицю. І я в той момент просто охерів. Я в той момент я чомусь це так запам'ятав. Вона ж одесітка. Ну, на жаль, одесітка. І вона просто була першою, хто була в цьому переліку людей, яких я знав і особисто. Тому і там. Ну, так просто ще така класна мелодія. Може кожен не співати, навіть ну, дитина на ній через текст. Але Регіна Тодоренко тупає. Регіна Тодоренко тупає. Класно. Ви були гостем шоу «Алло, Русня». Якби була можливість подзвонити Путіну, що ви йому сказали? Я б нікому не хотів дзвонити. Ніхто з них, особливо ті, хто є головними в тій країні гної. Вони не заслуговують жодну смерть, яку хтось з українців колись вигадав. Немає такої смерті. Немає. Я б хотів, щоб це було просто якомога швидше. Не сама смерть, а сам факт. Це було швидше. А як саме? Ну, немає таких фантазій, немає таких сценаристів, немає таких ідей, які б могли бути відповідними до тих жахів, які він вчинив. Не він, а увесь народ. Це найбільша помилка, до речі. Коли ми, наприклад, знімали «Поле», ми там говорили просто з нідерландцями, просто з нідерландцями. І, наприклад, в Європі багато показують, що ну, відділяють його від народу. Це його війна. І я вважаю, що справа кожного українця за кордоном зараз нагадувати людям, по-перше, що війна ще триває, а по-друге, що це провина усієї країни, не однієї людини.
Це усі. Це усі вони. Риторичне питання. У нас ще буде життя без війни? Я б дуже хотів цього. Я ніколи, ну, це ж питання до, мабуть, якоїсь військової тактики, знов таки, до політики. Я б дуже хотів в годину ночі гуляти по дому. А яка вона ця, яке вона це життя без війни? Ну, мені жалітися нема чого. Все ж відносно. Я б дуже хотів, щоб воно було це життя без війни. А чи буде воно? Я не знаю. Я на це не можу вплинути. Я можу відштовхуватись від того, що відбувається. От зараз війна. Треба робити. Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Коли скажуть, що війни нема, будемо плакати цією Україною. Я б дуже хотів, щоб воно було. Тому що я думаю, ну я його вже забув. Це життя.